8 по 24 січня наступного року, включно 24 січня, в Україні будуть запроваджені посилені карантинні обмеження, називаємо їх зимові канікули заради безпеки. Це робиться для того, аби не допустити розгортання нової потужної хвилі захворюваності, яка може наступити, зокрема, і після новорічних свят. Тобто посилені карантинні обмеження будуть вводитись для того, аби розірвати ланцюг захворюваності, який може сформуватися протягом свят в тому числі. Що саме передбачатиме посилений карантин? Заборона роботи кафе, ресторанів, барів, крім доставки та замовлень на виніс, магазинів непродовольчих товарів, кінотеатрів, фітнес-клубів, спортивних залів, театрів, а також торгівельно-розважальних центрів, за виключенням, коли у ТРЦ дозволяється торгівля лише продуктами харчування, ліками, ветпрепаратами, товарами особистої гігієни та побутовою хімією. Будуть відправлені на канікули всі заклади освіти, окрім дитячих садків. Буде заборона щодо будь-яких розважальних, рекламних, спортивних, культурних, масових заходів на цей період.